соседней Украине премьер-министр страны объявил о том, что всем переселенцам с Донбасса набьют идентификационные номера. Вы не ослышались. Нанесут номера на кожу в виде татуировки. Вот прямая речь. Це вимушена міра. Ми змушені піти на це через брак облікових відомостей про тимчасово переміщених осіб. А в такий спосіб ми будемо знати і точну кількість таких громадян, і їх тимчасове місце проживання. Эксперты уже называют такие нововведения прямой отсылкой к нацистскому режиму эпохи 30-х годов прошлого столетия. Тогда в Германии подобные татуировки наносили узникам концлагерей и прочим неугодным режиму. И ты поверила? На засіданні уряду ми прийняли рішення, що тепер кожен переселенець має отримати довідку за місцем проживання. Це вимушена міра. Ми змушені піти на це через брак облікових відомостей про тимчасово переміщених осіб. А в такий спосіб ми будемо знати і точну кількість таких громадян, і їх тимчасове місце проживання. Хіба він щось сказав про татуювання? Маніпуляції з прямою мовою – улюблений прийом пропагандистів. Не перетворюйся на жертву пропаганди. Думай критично.